Андрій проживає у селі Ридумель, що на Тернопільщині від народження. Завжди мрією хлопця було те, як би реалізуватись у житті та заробляти достатньо коштів. Якось навіть вирішив поїхати на заробітки за кордон. Пригадує, працював на складі у сусідній Польщі. Та робота там виявилась не такою, як він очікував. Тож юнак повернувся до України. Нині Андрій працює у рідному селі на місцевій сільськогосподарській фірмі. Робота, подобається. Раніше їздив в Європу на заробітки, вже більше працюю як рік, заробітна плата десь майже те саме, як в Європі, навіть місцями, як є більше. Що радує, що можна працювати в рідному селі, близько біля сім'ї, є вихідні, але не так, як в Європі поїхав і працюєш постійно. Заробітна плата настільки достойна, що не варто їхати в Європу. І молоді у пошуках заробітку тут чимало. Має досвід із роботою за кордоном і його колега Андрій Резнік. Раніше я їздив за кордон, а зараз вирішив спробувати працювати на Україні і вирішив піти на дане підприємство. Я задоволений, робота мені подобається, механізатора. Зараз у нас є нова вся сучасна техніка закордонна, техніка комфортна і надійна. За кордоном я працював і в полі, і були на складі. В полі робота важка, потрібно працювати зранку до самого вечора. Незалежно, яка погода, чи сонце, чи дощ. Сам я з цього села, і це є гарно працювати і бути завжди вдома, на місці. Андрій Резнік розповідає, в середньому в день обробляє кілька десятків гектарів землі. Саме у Ридумлі сільськогосподарська фірма «Агроекспрес-сервіс» з'явилась у 2010 році. Та й зараз тут працює більше півсотні робітників. Серед них 28 механізаторів. Усі працюють в комфортних умовах, адже техніка, якою механізатори обробляють поля, нова та сучасна. Їздять на новій техніці, займаються безпосереднім обробітком землі. Всі процеси технологічні проводять механізатор. Механізатор заробляє в нас в середньому десь біля 20 тисяч гривень в місяць, але в сезонні роботи, такі як копка, посів, внесення ЗЗР, набагато більші зарплати бувають в рази, набагато. Усього в обробітку підприємства перебуває тисячі гектарів землі. Тут вирощують чи не усіх видів зернові культури. В нашому обробітку знаходиться близько 5,5 тисяч гектарів. Займаємося вирощуванням цукрового буряка, озимої, ярої пшениці. Наша робота починається ще з осені. Осенню ми виорюємо землю, навесні ми фарметами підготовлюємо ґрунт для самого посіву. За літо ми його обробляємо, кропимо, вносимо ЗЗР, мінеральні добрива і осінню вже самий збір урожаю. Тож місцеві жителі знають, заробляти достойну заробітну плату ще й поблизу домівки можна. І для цього не варто далеко їхати. І підприємство «Агроекспрес-сервіс» є не лише у Ридумлі. Усього фірма обробляє поля у трьох регіонах України – на Тернопільщині, Рівненщині та Волині.